усім привіт. Ми, як завжди, з актуальними новинами із Іспанії, а саме у Валенції з'являться розумні цифрові кіоски для туристів. Міська влада планує встановити 13 таких кіосків у важливих місцях міста. Вони працюватимуть цілодобово, і туристи зможуть отримувати всю необхідну інформацію в реальному часі, купувати квитки, карти або інші туристичні послуги. Все це буде доступне без допомоги працівників, що зробить процес зручнішим і швидшим. Хочу нагадати, що у нас в Гандії інфодопомога, вже такий кіоск є, він знаходиться навпроти вокзалу Ренфе.